Підстав для підвищення вартості хліба на Тернопільщині немає. На цьому наголошує голова Тернопільського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України. Нема, скажімо, підстав сьогодні для в нашій області для того, щоб була піднята ціна на соціальні види хліба. Чим це мотивується? Мотивується тим, що все ж таки в аграрному фонді є відповідна кількість зерна, яка сьогодні забезпечує нам тримати стабільний цей ринок по реалізації хліба і випічки його. Тому, от скажімо, за лютий місяць з аграрного фонду, який був зазначений нам по області 800 тонн, вибрано всього-навсього 60 тонн. Це говорить про те, що сьогодні наші пекарі, які займаються випічкою хліба, мають ресурс. З-поміж 60 виробників хліба області лише Тернопільхлібпром минулого місяця заявив та подекуди підвищив ціну хліба на 3-5%, розповідає Іван Курницький. Відтак, у деяких магазинах області продукція цього виробника зросла у ціні на 10-15 копійок. Проте економічне обґрунтування такого підвищення наразі вивчають фахівці обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України. Після вивчення цієї інформації ми будемо знати, чи це дійсно правомірно піднята ціна Тернопільхлібпромом. І я повинен доповісти про те, що ми буквально готуємо зараз спільну нараду з управлінням аграрно-промислового комплексу в нашій області на п'ятницю, де запросимо всіх операторів, хто працює на ринку хліба, хлібопеків, власників цих пекарень, з тим, щоб домовитися ще раз про те, яка ситуація сьогодні на ринку хліба і чому не вибирається те борошно, яке призначено для випічки хліба, соціальних видів хліба і не тільки. І, в принципі, чого так реально десь хтось стремиться підняти ціну на хліб. Принаймні, ми поки не вбачаємо в цьому плані якоїсь необхідності. Якщо мешканці області стали свідками різкого підвищення вартості хліба, зниження його ваги чи будь-яких інших зловживань на ринку хліба, в Тернопільському обласному територіальному відділенні Антимонопольного комітету просять повідомляти про це за номером телефону 23 62 35.